І тепер до спортивних новин. Свято дзюдо у Дніпрі. У місті стартував молодіжний чемпіонат України серед спортсменів до 23 років. На татамі спорткомплексу «Олімпійські резерви» вийшли 300 дзюдоїстів із 20 регіонів. Протягом 2 днів юнаки і дівчата розіграють 14 комплектів нагород. На турнірі побував і наш В'ячеслав Куліш. На татамі олімпійських резервів – справжні пристрасті. У фінальному поєдинку серед чоловіків у вагі категорії до 66 кілограмів зійшлися 2 рівні суперники. Ніхто не хотів поступатися, проте фортуна була прихильною до 21-річного киянина Максима Станілоги. Переміг завдяки характеру, каже чемпіон. Рівно рік назад на такому ж чемпіонаті до 23 я йому проіграв. Тут обов'язан був виграти. Літом мало тренувався, травми були. На цей чемпіонат взагалі не повинен був їхати. Ну, поїхав, тому що у нас і так соревновання мало. Видимо, не зря. Порадувала своїх болівальників і дніпрянка Софія Бординських. У фіналі вона достроково здолала свою суперницю у вазі до 57 кілограмів. Переможниця зізнається, вивчила опонентку, тому обрала правильну бойову стратегію. Тактично ми правильно все зробили з тренером. Я видержала рисунок боротьби і потихонечку так і вийшло. Я з ним вже раз боролася. Це на Кубці України по взрослим. Я виграла, але ми 15 хвилин боролися. Да, сьогодні побыстрее. На чемпіонат до Дніпра завітали зірки українського дзюдо. Бронзова призерка Олімпіади в Токіо Дар'я Білоді та дворазовий бронзовий призер чемпіонатів світу Яків Хамо. Вони зізналися, приємно зануритися у знайому атмосферу. Підтримали спортсменів та побажали вірити в себе. На самом деле, я дуже давно вже не участвувала на чемпіонатах України. В принципі, не посещала. І мені дійсно приємно повернутися в цю атмосферу, посмотреть на ребят в українській, а не в мировой обстановке. І дуже круто, що я тут нахожусь зараз. Дуже красиве таке приміщення, технологічне, все чистенько, класно. Мені дуже подобалось. Я в восторгу залишився. Приїхала на турніри матір Дар'ї Білоді, тренерка Світлана Кузнєцова. Відома спортсменка зазначила, про Дніпро в неї приємні спогади. В Дніпрі я третій раз, в цьому залі я вперше. Дуже подобається. Перший раз, коли я була, я боролась на первенстві СССР серед юніорів і зайняла 3-е місце, тому для мене город Дніпро такий значимий город. На урочистій церемонії грошові сертифікати провідним спортсменам і тренерам України та Дніпропетровщини вручив президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Він зазначив, ці юнаки і дівчата – майбутні олімпійські надії. Більше 300 учасників. Это чемпионат України среди молодежи до 23. Я думаю, что это первые отборы к Олимпийским играм, которые будут через 3 года. То есть мы рассматриваем этих ребят, чемпионов и призеров, как потенциальных соперников для нынешней команды. Мальчишки, девчонки борются здесь. Это первые их соревнования, их старты в этом году. А сборочные на чемпионат мира и Европы. Ну, мы, как все учасники забігу, смотрим наше майбутнє олімпійці, наші майбутні зірочки. Протягом першого дня змагань спортсмени розіграли 7 комплектів нагород. Конкуренція у кожній вазі, хоч греблю гати. Особливо багаточисельні чоловічі вагові категорії до 60, до 66 та до 73 кілограмів. Рівень досить високий, і комусь з нових спортсменів досить непросто, скажімо так, втрутитися в ту боротьбу лідерів, фаворитів, які вже там роками здобували собі ім'я. Все ж таки серед учасників є спортсмени, які вже мають нагороди на чемпіонатах Європи серед кадетів, серед юніорів, перемоги на дорослих чемпіонатах України. Тобто, скажімо так, новим обличчям не дуже просто буде втрутитися в боротьбу за нагороди. У другий день молодіжного чемпіонату України спортсмени боротимуться ще в 7 вагових категоріях. Чемпіонат у Дніпрі остаточно визначить склад збірної України на молодіжну першість Європи, яка відбудеться на початку листопада в Будапешті. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».